такая Володя, сядь, ти щось знає. Наша школа розрахована на 210 діток, але на даний момент тут знаходиться 186 дітей. Навчаються діти, які потребують довготривалого лікування, особливого режиму. Хто перебуває в дорозі більше ніж одну годину, може проживати в інтернаті. Люди, які люблять дітей, тільки ті затримуються в нашому колективі і довго працюють. І Раїса Васильівна – це надзвичайний педагог у нашій школі з особливою долею. Вона прийшла колись молодою дівчиною, секретаркою працювати в цю школу, а потім закінчила університет і повернулася вчителькою. Школа і Раїса Васильівна прикипіли один до одного, їх не можна розділити. І ми будемо далі продовжувати вивчати ці правила. Коли я готуюся до уроків, так смішно, син дзвонить. Мама, що робиш? Готуюся до уроків. Мам, вже тобі готуватися, 40 років працюєш в школі. Кожен раз шукаєш якусь новиночку. А та новиночка в тому заключається, якийсь ігровий момент. Вона був урок трошки цікавіший, не такий був сумний. Я запросила одну особу до нас на урок. Хто це в нас такий, поліція? Ну, десь уже написано, я вже не ховала вас, так? Мамочка, так? А подивіться, вона старенька, правда? А якщо старенька людина, вона, певно, має бути розумна, правда? От тільки такі ігрові моменти, ви розумієте, інакше не можна. Якщо тільки вчити, дитина втрачає цікавість, втрачає інтерес. Хто я такий? Я такий же, я знаю зілок. І відомий шкільний дитин. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Я після апострофа скільки означає? Два звуки. Так. То скільки буде вплив? Один. Після голосного скільки буде? Правильно пишемо. П'ять звуків. Так. Треба кожного задіяти на уроці. Кожного. Якщо будеш задіювати 3-4 дитини, 5, не будуть працювати. Не будуть. І навіть дитина, яка важко хворіла, прийшла з іншої, можливо, школи, десь чи села приїхала, і їй важко дається цей предмет. Але ми з вчителем розуміємо, оце питаннячко легесеньке, а це трошечки важче. Важче ми запитаємо дитину, така добре знає матеріал. А там, де легесеньке, ми запитаємо цього хлопчика. Але він вийде до дошки. Він вийде, і він відчуває свою самозначимість, що він вийшов, він сказав, він зробив, він теж комусь потрібний. І на нього звернули увагу. Якщо префікс закінчується, на яку? На тверду? Тверду. Приголос. То що буде? Будемо писати? Пишемо. Знаєте, готовиш? Дома? І згадуєш, ну що ж, поки суп вариться, собі там мішаєш, дивишся, що там ріжеш. Що би дати там тому хлопчику, дівчинці? Думаю, о, якби таке речення йому дати, цікаве. Він якраз любить таке. На цю тематику. Раз, від борща відвернулася, записала на листочок, щоб не забути бігом. Вже вночі, коли ляжеш спати, і особливо, коли хочеш щось таке там зробити на уроці, думаю, от щось там вдома, але вже трошки забула. Давай на я положу на підлогу. Листочок з ручкою. Я не встаю, тоді не включаю світло. А задала, потягнула, написала, а вранці стоїш, ви дивитеся. Одна буква туди, друга туди, третя туди. Але ти вже знаєш, бо там працює та нервова клітина. Ти записала, ти його запам'ятала 100%, що ти хотіла зробити. І тоді вже бігом вранці пишеш, а те зробити, знаєте. Писали про Лук'яна, говорили, є все. А тепер, будь ласка, подивимося, ми вже починали трошечки говорити, що з нас там ще має бути? Після букви Р, що позначає м'який звук. Рік. М'який рік. Я дуже люблю дивитися в очі дітей. Я дивлюся в очі і зразу зрозуміло, зрозумів чи не зрозумів. Чи він хоч чує мене. Ну ж видно, коли він тебе не чує, очі раз, пішли донизу. Або там раз, ніби сидить рівненько, пішли очі догори. Ага, вже нема того. Якщо я не підійшла до тебе на останню парту, це не означає, що я не бачила, що ти там робив. Все питають, як це ви бачили? Я ж тому сиджу, а ви тому сидите, і ви бачите, що я роблю. І кажуть, діти, коли буде 45-50, ви тоді згадаєте, скажете, дивися. Точно вона все бачила, я теж все бачу.
навіть ті, які завжди сиділи там на останніх партах, хлопці в нас були такі, вони на останніх рядах займали місце, щоб їх просто ніхто не чіпав. А Раїса Васильівна, навіть їх, ну їй вдавалося це якось завлікти, можна так сказати. Та ми заохочували. Да. І вони всі в нас виступали. І пояс є, хлопці в Сильвану, бо так воно є. І кайдашева сім'я, інтонацію наставляти. Раїса Васильівна кайдашиха. Ну, у нас були такі уроки. Ніхто нікого не готується. Це я прийшла, приношу, беремо. Прийшла, хлопці, що? Яка переодягається. Знову. Та сватай Вівдю. Чим же Вівдя не гарна? Говорить тонесенько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця. Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівка була бриклива, щоб у серці з перцем, щоб була куслива, як мухи в спасівку. Це 10 хвилин 15. Мені не треба цілий урок. Мені треба, щоб це було кілька хвилин всього на все. А далі ми урок проводимо так, як положено. Це є життя і це є навчання надалі. Бо в кожному творі є обов'язково те, що є, виховує їх, як жити далі. А інакше вони не зможуть. Їм тільки треба знати ту саму трикадешеку, знати, які в неї були позитивні, негативні риси. Та сама милашка, яка вона була ніжна, як вона потім почала, як та вовчиця, захищати своїх дітей і могла сказати вже гостре слово. Мотря, яка була як з перцем. Пам'ятаєте, було в музеї? Ми таку зустріч для молодших класів зустріли. Розказали про обряди народні. Це було настільки класно. Показали різні їм предмети українського походження, про які вони навіть не знали. Не знали і не чули навіть його, так. І ви знаєте, певно, діти вдома розказують батькам це все. Бо я вам казала, що мама приходить і каже, а, це та вчителька, яка часто говорить приказки після на уроці. А, це та вчителька, що каже 50 раз, будь ласка, на уроці. Ми його не помічаємо. Так, вона так, сонечко, сядь, будь ласочка, прошу тебе. Ми ці слова постійно, слова вічливості до них використовуємо. Приходиш в школу, п'ятий клас, мінімально 4 дитини летить зразу цілуватися, обніматися. Вони навіть не відчувають, що карантин, не можна, те, все, біжать. І за ними, бачу, підтягується ще 5. І думаю, казали, що не можна обніматися, їх 10 чоловік. Ну і що? Ну як їм сказати, що ти не підходь до мене? Ні, вони хочуть цього, обов'язково хочуть, дуже хочуть. Ви знаєте, часто ж бувають діти, от незачесані, там ще щось таке, всяко ж буває. Десь там чесанулись, як-небудь там побігли, десь от бігали, ігрові гралися, прийшли такі от. Як оце що таке? Ви мене бачили хоч раз незачесаною? Ні. Ви мене бачили таку розтріпану лахудру якусь? Не бачили. Ну то дареньки. Поки я жива і поки я з вами, запам'ятайте, будете такі, як я. Знаєте, програми мінімум, щоб елементарно діти хоча б могли написати без помилочок. Бо коли читаєш, навіть бачу, і високопоставлені ті особи пишуть, да, і пишуть без ком, і пишуть з помилочками, а це, ви знаєте, мені коробить душу. Це таке, як ножем по серцю. Хлопцям кажу, хлопці, як писати будете вітальну листівку коханій дівчині? З помилками? Щоб потім сказали, що вас не навчила вчителька української мови? То це ж позор для мене буде. Ви що, ганьба, остання ганьба для мене. Ви що, смієтеся, кажу? Після твердого префікса або першої частини складного слова, який закінчується на твердий приголосний, пишеться апостроф. За допомогою префіксів під, с, з, без, об, пів утворіть слова від слів. Віка, будь ласка, третя. Пішку пізнають пірю, а людину помогою. Правильно, тому ми всьому з вами мову говорили на початку, пам'ятаєте? Раїса Васильівна завжди вчила нас читати з почуттям. А це найголовніше – малювати. Малювати, Раїса Васильівна казала, закривайте очі, слухайте мене і малюйте картину. Ви казали, що в кожному герої є різні сторони. Так, і погані, так, і хороші. Так. Ми вчилися це завжди, ми шукали. Навіть якийсь, як то кажуть, подвох ми завжди шукали в героїв. Це було теж важливо. Раїса Васильівна каже, що ідеальних людей не існує. Це ні, точно. Абсолютно. Я завжди казала і кажу, в кожній людині, в кожній з нас є абсолютно 5 я. Ви ж завжди не однакова. З оператором, зі мною, з нею, в себе на роботі, з чоловіком, своїм сином. Ви всі різні. Thank you.
знаєте, в мене така зорова пам'ять. От я можу дуже багато, мільйон тих кадрів можу згадати, знаєте. Знаєте, такий цікавий момент, коли приходять випускники років вже через 10 до нас. І я кажу, Саша, ти знаєте, ти сидів? Він забуває. Я кажу, а я тобі зараз кажу, ти в школу приходив, я ти в клас заходив, ти запізнювався, ти тихенько заходив, і йшов так попід стіну і сідав на третю парту. Там. Точно. А ви як знаєте? Я кажу, я пам'ятаю, як ти приходив. А мене пам'ятаєте, коли тебе пам'ятаю, що ти робив? Андрій, а ви мене пам'ятаю. Ти, кажу, перевертав тут парти і через парти перескакував. Хоча я сам був трошки хворобливий. Але, кажу, таке було теж, кажу, запам'ятаю. Десь хтось любить дуже відмінників, а я ще більше люблю двіжників, як відмінників, знаєте. Чому? От так часто думаю, ну чому ж так? Я всіх люблю однаково. От нема в мене, щоб в мене якісь були, кого запитайте, в мене нема, щоб то в мене є якісь любімчики, як то кажуть. Да? Нема в мене такого. Але от двіжник я люблю більше. Да, йому щось не вдається. Значить, йому треба допомогти більше. Бо той може сам прочитати і за секунду буде знати, знаєте, а чому треба більше виділити часу. І знаєте, йдеш додому і доганяє тебе хтось. І от Сережка у нас такий в мене є. І він починає розповідати про домашнє своє життя. І він розповідає, що він може на машині їздити, 7 клас. Що вони там мають кроленят, гусенят, там, каченят. Він знає, що треба дати їсти, як його треба порізати, як його треба кому розносити, як його треба роздати кому. Дивіться, Боже, він на уроці не міг прочитати, знаєте, да. А це йшло просто от від душі. То було, скажімо, програма «треба» є таке слово. А тут от такий живчик, жива душа, і він розповідає від душі, ви розумієте? І дивиться. Ну, така дитина, просто ляля дитина, знаєте. А ще, ви знаєте, я Богу дякую, що я і в цю школу попала, і що в мене такий колектив. І я дуже Богу дякую, що я цю професію вибрала.